вітаю всіх в нашій змішаного формату дискусії. Сьогодні хочу одразу представити гостей один одному. Це Наталія Світла, представниця бібліотеки Заболотного. І в нас є також Тетяна Ісаєва, засновниця музею жіночої гендерної історії. Женя Губкіна, співзасновниця ГО «Urban Forms Center» та «Руху модерністки». Та Анна Довгопол, яка є координаторкою програми «Гендерна демократія» у Українського бюро фонду Генріха Бьоля. Мене звати Олена Скачкова, я головна редакторка медіа «Великих історій» від Zagreb Foundation. Сьогодні маю таку нагоду чудово провести цей вечір в вашій компанії, модерувати цю дискусію. Зараз хочу передати слово Євгенії Губкіні, щоб вона трошки розклала нам про проект. Дякую, Олена. Я дуже рада вас вітати на нашій дискусії. Дякую, що приєдналися до сьогоднішнього обговорення. І трохи, як певно, Анна спитала трохи про проєкт «Український конструктивізм», хотіла б розповісти, що це таке у нас велика амбітна ідея мультимедійного дійства, тобто це буде щось на стику хореографії, опери, музики і навіть колажів і діджитальних декорацій. Все це буде в онлайн-форматі змішано прямо на сайті. І до того ж, до сайту ще доєднується публічна програма, учасницями якої ми з вами зараз є. І у майбутньому ми думаємо, що нашою такою великою місією є внесення об'єктів конструктивізму. І тут, певно, якраз ми всі тут зібралися, хто знає про конструктивізм і про Держпром, і певно, частково через мене. І ось ми мріємо про те, що такі об'єкти, як Держпром, чи, наприклад, кіностудія Довженка у Києві, чи, наприклад, будинок лікаря у Києві, чи Дніпрогес, могли би увійти у список спадщини, всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Це наша така велика місія взагалі нашої команди. Ось, тож, ми звернулися до мови сучасного мистецтва, а саме до співачки онуки Нати Жищенко, тому таким голосом архітекторки Лоти Стамбейзе, можливо, і Анна, і Тетяна, ви пам'ятаєте, що я про Лоту розповідаю вже, певно, 5 років, ходжу з нею усюди. Історія Лоту у тому, що вона була першою архітекторкою у нас в будівельному факультеті у Баугаузі. І це, певно, дуже важливий переламний момент, але, на жаль, вона так і не отримала освіту, тому що була відрахована з Баугаузу через те, що у неї був роман з директором Баугаузу. І далі її життя почало дуже корколомно ротися. Вона вирішила переїхати до Харкова, а саме до такої інституції Дніпромісто, де б тоді працювало дуже багато містобудівниць, дуже багато архітекторок, і вона була однією з членкинь команди соцмісто Новий Харків, де керівником проєкту був архітектор Альошин, саме той, який збудував будинок лікаря у Києві. І нам у нашому проєкті разом з Натою, ми коли спілкувалися і думали, про що саме буде проєкт, ми вирішили, що дуже важливо робити не абстракцію, а надати голос Нати саме для такої історичної постаті, як Лота. Тож 12 листопада вже буде прем'єра, я вже чула чудові пісні Нати, яка спеціально зробила цілих 30 хвилин музики для нашого проєкту. У нас є хореограф, який неймовірно танцює про архітектуру, і сподіваюся, що це буде якесь видовищне таке цікавий експіріенс, і ви всі теж подивитеся разом з нами. Потім я буду дуже чекати ваших коментарів про цей проєкт. А ще у цьому проєкті у нас є чудові партнери бібліотека Заболотного, і ми дуже дякуємо сьогодні за приміщення, за організацію цих круглих столів. І ми сподіваємося, що ми у майбутньому будемо рухати тему українського конструктивізму і пригорнемо увагу усіх стейкхолдерів про те, що спадщину треба зберігати, і конструктивізм України, він вартий того, щоб бути у списках ЮНЕСКО. Ось.
Дякую, Женя, дуже за презентацію такого проєкту, якого я особисто очікую дуже на прем'єру, тому що дійсно зацікавлена, і це таке щось нове і цікаве. І потроху хочу переходити до наших питань. Ми сьогодні будемо обговорювати гендерні аспекти вивчення архітектури і мистецтва. І перше питання, я, мабуть, його задам, а потім кожному по черзі дам слово. Дуже часто, коли ми говоримо там про те, щоб зробити виставку або статтю, або книгу «Жінки в мистецтві», «Жінки в архітектурі», кажуть, що а навіщо знов виокремлювати, тобто є мисткині, митці, там є професія, немає, не треба знов виокремлювати когось, якогось гендеру, бо таким чином ви провокуєте знов певну таку сегрегацію на чоловік-архітектор, жінка-архітекторка. От питання таке, а навіщо взагалі, чи варто цей жіночий досвід виокремлювати і якось його окремо обговорювати? Я думаю, що якщо можна, перше дам слово Анні, вашу думку на... почути хочеться про це. Дякую за запитання. В ідеальному світі не потрібно було б розділяти людей в професії на чоловіків і жінок. Але ми до цього ідеального світу тільки йдемо. В реальному потрібно. Архітектура, як і багато інших традиційно чоловічих професій, були довгий час закритими для жінок. І це був такий, це вважалося така hard science, да, така тверда, серйозна справа, якою займаються тільки серйозні люди. Жінок взагалі до недавнього часу і людьми то не сприймали. Жінки 100 років назад взагалі отримали право голосу, бо голосувати могли тільки громадяни. Ну і це багато говорить про те, як взагалі жінку уявляли, чи наскільки повноцінною людиною уявлялася жінка. І, звичайно, і саме тому, що це був своєрідний закритий клуб для чоловіків, жінкам туди було пробратися важче. І саме тому ми повинні говорити про жінок в архітектурі, про їх складнощі потрапляння в професію, про те, що для них, як для жінок, були перепони, і тому ми не можемо зараз говорити, що ой, зараз всі можуть потрапити в архітектуру, давайте взагалі забудемо. Це один момент, що дійсно жінкам традиційно, але і навіть зараз, я думаю, що тут може Женя більше сказати, навіть зараз перепонів більше, тому що на таких факультетах, де більше чоловіків, кажуть, ой, та ви, дівчата, перейшли сюди собі женихів знайти. Ну, ясно, що ви, ну, типу, Заха Хадід з вас не вийде. Ви сюди прийшли зовсім не за тим. Ну, і це кажуть як в архітектурі, так і на IT-спеціальностях. Це одне. А друге, чому цікавий, чому варто говорити про жіночий погляд в архітектурі? Тому що наш архітектура, як... дуже сильно виходить із власного досвіду. Тобто те, що архітектори чи архітекторки будують, той простір, той спосіб організації простору, який вони пропонують, виходить же не тільки з їхніх фантазій чи теоретичних міркувань, а так само з їхнього досвіду. І оскільки жінки і чоловіки в просторі перебувають дуже по-різному, чоловіки переважно водять машини, жінки набагато більше ходять пішки і возять візочки. І навіть, ну, про це можна багато говорити, що ще, але навіть ці дві різниці дуже сильно будуть впливати на те, яким чином вони уявляють простір. Жінки проводять час на кухні. Це була жінка, яка розробила власне дизайн цієї сучасної кухні, якою ми всі користуємося із задоволенням, саме тому, що вона розуміла, як це, що їй це було потрібно. Чоловік заходив на кухню поїсти, йому це було не потрібно. Добрий вечір. Я погоджуюсь з Анією на 100%. Я приготувала тут слова Марти Богачевської «Хам'як», яка писала, що одна з найвишуканіших форм вишивки в Україні — гладь білими нитками по білому полотну, де ще й сферізовані. Треба добре придивитися, щоб розгледіти це мистецтво, побачити білий візерунок довкола витягнутого простору. Такою є і роль жінки в українському громадському житті і в історії України. Треба уважно придивитись, щоб осягнути цю частіше оспівану, ніж вивчену берегиню, щоб зрозуміти, вирізування окреслює простір і на його невідсутність. І брак відомості про жінок не означає, що жінок не було. Про жінок просто не писали. Не писали про жінок, і зараз, от коли я починаю думати про те, які зміни відбуваються у нас,
в державі, на державному рівні достатньо системна, тому що відбуваються там певні закони, ми тут дуже велика зараз іде така громадська діяльність, але суспільство, воно, я з досвіду того, що працюю в музеї жіночої гендерної історії, коли до нас люди приходять, вони кажуть, дуже велика кількість людей кажуть, що за така жіноча історія? Що за жіноча історія? Я запитую, скажіть, будь ласка, от ми живемо в місті Харкові. Скільки ви можете назвати пам'ятників тим жінкам, які працювали в Харкові? У нас така безліч жінок, яка, і вони невідомі. І взагалі, і загалом, коли ми запитуємо, скажіть, будь ласка, кого ви можете назвати з українських жінок, таких видатних, які сказали свої слова не тільки там в літературі або в мистецтві, а ще, я знаю, і в історії, і в техніці, і в кібернетиці, і вони називають княгиню Ольгу і Лесю Українку. Я вважаю, що і коли ми говоримо про жіночу історію, ми говоримо перш за все за справедливість. Тому я вважаю, що сьогодні, слава Богу, що оцей тренд, який ми намагаємося зробити українську жіночу історію, саме трендом, щоб людям було зрозуміло, чому саме потрібно говорити сьогодні. Саме сьогодні, тому що якщо ми хочемо бути такою державою, про яку от Аня сказала, якщо б ми жили в іншому суспільстві, де кожна людина, кожен внесок є всередині уваги суспільства, то, може, нам і не потрібно це було. А сьогодні, коли ми ще живемо в тому суспільстві, яке не є несправедливо саме по відношенню до жінок, ми маємо це робити. Отак, моя думка. Я не знаю, до вас трошки, може, я специфікую питання, оскільки це в нас бібліотека Заболотного, це саме така дослідницька бібліотека. Чи робиться щось таке дослідження в плані там архітектура жіноча, яка була б збудована жінками? Обов'язково. Трошки більше. Я зараз згадую, я чую це все. Я згадала, у нас було два заходи. У 2016-му це була перша конференція модерністки, і у 2017-му у нас була друга конференція модерністки. І зараз, мабуть, пані Євгенія чує мене, і мені здається, що от тоді ми підняли питання таке, саме от гендерний підхід в архітектурі, жінки в архітектурі. Угу. Бібліотека тоді зробила письмову довідку, і там жінки в архітектурі. Ми не знали, що стільки жінок, архітекторок взагалі було, працювали, і об'єкти у них були. І мені здається, що треба це все продовжувати, обов'язково зробити ще одну, Женя, конференцію по модерністкам. І ми, мабуть, теж зробимо якийсь показчик такий, ну, може, жінки-модерністки. Ну, ми ще не знаємо, але обов'язково треба їм імена ці доставати, як то кажуть, на загал широкий, що жінки багато дуже архітекторок робили. Ми от в минулому році ми зробили дослідження по Лухії Лукомської. Це закарпатська архітекторка, вона працювала там, у неї Верховина є такий відомий санаторій. І от сама її родичка попросила, говорить, ви можете написати про мою, от, господі, родичка якась. І вона говорить, я дуже хочу, тому що її ніхто не знає. Ну, якби в Закарпатті там знають, її поважають, а в Києві ні, ніхто не знає. І ми зв'язалися, ми отримали книжку, написали в нашій рубриці «Видатні особистості». І дійсно, нас так це захопило. Потім ми написали про Тетяну Іванну Біляєву, авторку санаторію «Чайка». Тобто жінки-архітектори, вони будували, і будували дуже класнючі об'єкти. І про це повинні ми говорити. Саме і архітектурна професія, як жінкам, архітекторкам треба, як скажемо, добуватися цього в цій професії, як вони йдуть яким тернистим шляхом, які об'єкти, як їм все. Ви знаєте, це взагалі це вивчати, це дуже-дуже цікаво. І піднімати ці питання дуже важливо, саме гендерне. І жінки, і фах. Ну, це мені здається, що тут це треба продовжувати. Так що, пані Євгенія, я дуже хочу, щоб ми це зробили. Бо після вашого проєкту, я згодна. От бачите, я як представник комунікаційного такого
Клас, можу сказати, що дуже добре, що я тепер знаю, що у вас є така довідка. Я знаю, куди колег направляти, коли вони хочуть про це писати і кажуть, ну я не знаю, де брати інформацію. Ну, ні, будь ласка, люди вже все зробили. І це так, і це, до речі, нам дуже показує, як це має працювати. Тобто дослідження, потім там якісь журналісти, комунікаційні, тобто зробіть щось, це якийсь комунікаційний продукт, але базуючись на дослідженні. Зараз я трошки, мені таке питання теж навіть саму мене цікавить, тому що. От, в принципі, я сама теж дуже дуже мало знаю жінок-архітекторок українських саме, тому що в світі я ну якось можу там згадати, назвати. От тут питання теж його адресую Жені, але потім передам слово потрохи всім. А взагалі, чому так вийшло? От навіть що там ім'я там співавторки проєкту «Стадіона Динамо», що воно не фігурує, так? То що ви мені розповідали? От як так вийшло, що ми їх не знаємо? Чому їх витирали з історії, їх імена із проєктів? Чому вони не звучать? Це певно і є це питання, певно, і було тим стимулом, чому я пам'ятаю, що у 2016 році ми з Юлією Поповою вирішили, що треба зробити таку конференцію модерністки, тому що саме у архітектурі 20-го століття жінок більше ніж 40%. А коли я закінчувала мій університет, то нас було більше 51%. І ось навіть. Я знаю, що мої колежанки з Відня, вони робили конференцію, яка називалася «Куди поділися 51%?». Ось куди подівається 51%? Це дуже сумне питання для будь-якої студентки архітектурного вишу, тому що ти відчуваєш, що ти ось-ось вже будеш мертвою архітекторкою. Тобто, тому що ти кудись дінешся. І певно, я прийшла в це саме через практику як архітекторка, тому що я відчувала, що нас дуже багато, а про нас нічого немає, ніякої інформації. Тому що ти приходиш на перший курс, і тобі все одно кажуть, що жінок не буває у архітектурі. А ти знаєш, що твоя мама була архітекторкою, і твоя бабуся була архітекторкою. Ну як же це не нас не було? І потім вже за всі ці роки, скільки і займаюся я саме модерністичною архітектурою, особливо післявоєнною, де жінок було дуже багато. Якщо ми там кажемо про міжвоєнний період, про конструктивізм, так, дійсно, це десь 15%, тому що тільки 23-го року дозволили йти на архітектуру жінкам, тому що це технічні професії, і у технічні вузи не можна було йти. Тому, якщо навіть вона вчилася 6 років, 23 плюс 6, 29-го року вона тільки могла піти у професію. Це дійсно її спадок набагато менший у конструктивізмі. Тобто навіть можна сказати, що такі закони, вони вкрали у нас конструктивізм, жіночий конструктивізм. Але конструктивістки були. І ось те, що мене завжди дуже обурювало, те, що я з дитинства знала, що архітекторкою експериментальних дитячих садочків на моєму улюбленому харківському тракторному заводі була Ніна Манучарова. І Ніна Манучарова неймовірна, дуже талановита архітекторка, яка багато працювала у Харкові, вона взагалі з Києва. І навіть після того, як ось Наталія пригадувала про нашу конференцію, все ще нема книжки про Манучарову. Хоча Манучарова дійсно постать, дуже велика. І нам просто треба, певно, дуже радіти, тому що Олена Мазніченка колись написала книжку про Чмутіну, і Чмутіна завдяки цій книжці стала хоч якось видимою тоді, коли ще ми не займалися цією темою. Здається, це 2010-й, да, 2008 рік, щось таке було. І ця книжка, вона дуже корисна. І те, що існують такі книжки про жінок у архітектурі, це дійсно працює. Мені здається, що це працює. Але, певно, нам треба не обмежуватися тільки на конференціях, тому що ми підіймаємо дуже багато великих тем, а треба таки публікувати ще. Можливо, це трохи попсово виглядає, ось зробити просто книжку про Ніну Манучарову. Ну, занадто просто, нема ніякої проблематики наукової чи ще щось. Але це щось, що може бути як наш транспарант. Ми можемо це підняти і показати. Так ось, на жаль, наклад книжок Олени Мазніченка, він вже закінчився про Чмутіну. І це дуже сумно, тому що дуже хочеться купити і показувати. Ось, ми є, ми існуємо. До мене теж питання до всіх. От ми дуже зараз Женя говорила про книгу, але це книга наукова. От в мене таке питання: а як ви взагалі ставитеся до науково-популярної літератури про архітекторок, скажімо, тому що от припустимо ситуацію, якесь там видавництво вирішує зробити цю книгу. Але дуже часто саме дослідники або там представники якихось так серйозних таких фундаментальних інституцій кажуть, що ну так не можна розповідати, бо це дуже таке спрощення історії. От питання, чи ви
взагалі добре відносяться, коли такі складні теми, ну, як там гендер, там гендерна, не знаю, там гендерні аспекти професії, коли вони комунікуються такою гейміфікованою мовою, формою. Я думаю, що питання до всіх, і просто хто хоче відповісти, те може. До книжок я ставлюся не просто позитивно, я вважаю, що вони мають бути обов'язково. І той ось досвід, з якими ми працюємо як музей, як центри гендерної культури, ми бачимо, як у людей відкриваються очі, відкривається серце для прийняття цієї теми. Тому що от досвід дуже великий. Останні книги, які ми отримали, і от ті книги, які фонд Вьоля долучається до видання, які підтримка, це саме про модерністок. Ой, я забула зараз назву, але це не важливо. От. І оці книжки, вони мають бути науково-популярними, тому що ну, наукові книжки, вона все ж таки, погодьтеся, для більш обмеженого такого кола. А науково-популярні книжки, де люди широке коло можуть читати, це, по-перше, бібліотеки, до яких зараз просинається інтерес, бо я бачу по тому, як до, ну, я не знаю, як у вас в Києві, у нас в Харкові, я бачу, що люди приходять в бібліотеки, беруть книжки, запитують, що новенького. Тому що таких книжок, як зараз виходять саме з жіночої тематики, з тематики жіночої історії, вони з'являються і бібліотеки вже починають запитувати. Крім того, дуже цікаві, коли я вважаю, що потрібно видавати книжки саме з дитячим напрямом для дітей, як професійно, профорієнтаційні. Да? От там «Сила дівчат» у нас, це зробила вона, це теж зробила вона. Це такі книжки, які написані дуже простим язиком, дуже простою мовою, але вони розкривають певні речі і нам дають інший погляд на ті знайомі речі, які у нас, здавалось би, незмінні. І тому я вважаю, якщо би вийшла така книжка, Жень, про архітекторок, це було б теж бомбезно, тому що ці книжки саме з малюнками такими, якими авторськими, і з текстами авторськими, вони дуже потрібні. Ну, це моя така думка. І я збираю по краплинах цю бібліотеку, і коли б люди приходять до нас і кажуть, ау, вау, вау, я би хотіла, щоб такі книжки були в громадських організаціях, в бібліотеках і в школах, поперш за все. Все. Так, вам дуже, Анна. Я думаю, що такі книжки не просто можуть бути, вони повинні бути. Я є співредакторкою ресурсу «Гендер в деталях». Це такий сайт, де ми пишемо про гендер якраз в науково-популярному ключі. У нас є різні статті, є складніші, є простіші, але інтерес до простіших статей очікувано вищий. І ми зрозуміли, що ми не можемо залишатися і говорити виключно на своєму високому експертному рівні. Якщо ми хочемо розказати людям якусь нову інформацію, чи це будуть про жінок в архітектурі, чи про ядерну фізику, чи про життя пташок, людям, які нічого про це не знають, чи про гендер, нам треба почати говорити дуже-дуже просто. І тільки тоді воно спрацює, інакше люди просто втечуть і не будуть нас слухати. Якщо ми зацікавлені, щоб нас зрозуміли, це нормально і дуже добре спростити повідомлення. Не розказувати все, що ми знаємо, ми від того не втратимо. І зараз, і також як споживачка там, науково-популярної інформації, я люблю почитати науково-популярні книги, я дуже вдячна тим, хто вміє писати, хто не розказує мені все, що він як спеціаліст, чи вона як спеціалістка знає. Я не хочу знати про 10 дослідів, завдяки яким там дослідники пішли до певного висновку. Мені буде достатньо того, що людина їх прочитала, тобто я буду довіряти автору. Але мені дуже цікаво знати, що з того вийшло. Тому що в мене немає, це якби це не моя спеціальність, я не буду цим займатися дуже, в це вкладати дуже багато часу, але якщо я це прочитаю, і це в мене викличе певні емоції, і я це зрозумію, головне,
я швидше за все я цією інформацією буду користуватися. Тому, безумовно, от, підтримуючи Тетяну, потрібно і для дітей. Такі книжки мають бути дійсно різні від суперпрофесійних для спеціалістів і спеціалісток до абсолютно науково-популярних. Дякую. Мені подобається, що от ми зараз у цій дискусії знов-таки вже говоримо якісь певні плани, тому що пані Наталя сказала, що є дуже чудове дослідження в них, і там лист з архітекторками, да, і ми вже прийшли до того, що Женя має написати книжку про них для дітей. Сподіваюся, що це, в принципі, станеться десь у найближче. Ну, вже знаєте, хто має можливість і талант, той має робити. Так, тут вже є запит суспільства. Так, і от я теж хочу перейти до того питання, яке ми теж до цього попередньо обговорювали, про взагалі таку, ну, про автора і його роль, і його таку его, яке він десь інколи ставить на п'єдестал, тому що Женя зі мною поділилася теж знов-таки цікава інформація, що є така, ну, скажімо, певна дискусія, що от є оці архітектури там відомі, чи треба на цей знов п'єдестал ставити також матерів, або взагалі треба цей пантеон якось, ну, знищити. І треба взагалі говорити про архітектуру як таку більш вільну професію, де, ну, не має бути якихось там, я не знаю, стовпів. Це, я думаю, що по-перше, питання знов таки до Жені, ваша думка цікаво почути. Ну, це певно про ту дискусію, що ми вели про Заху Хадід і про відновлювання такого самого патерну чоловіка-зірки, але жінки-зірки. Угу. Це про ширшу дискусію, про яку я, чесно кажучи, досі у мене немає чіткого уявлення. Я можу сказати, що завдяки тому, що була Заха Хадід, коли я вчилася у університеті, і тому, що вона дійсно стала, можна сказати, першою архітекторкою-зіркою, тому що є такий, можна сказати, капіталістичний такий конструкт архітектор-зірка або архітекторка-зірка. І ось архітекторок-зірок їх не було до Захі Хадід, тому що вона була перша архітекторка, яка отримала дійсно мільйонні гонорари, яка була напрочуд популярна, думка якої була дуже важлива, і інтерв'ю якої друкувалося у глянці, і всі їх розкуповували, і вважали все, що вона каже, це от просто ми виконуємо те, що вона говорить. Тому що, наприклад, вона одна з тих, хто започаткував деконструктивізм, і дійсно вона стала певно обличчям деконструктивізму. І я можу сказати, що я пам'ятаю, я на першому курсі вчуся, і моя подружка, архітекторка Катя Кушнаренко, каже мені: ось цей будинок, він у стилі Захі Хадід. І я думаю, що за чоловік такий, звідки він такий Заха Хадід, хто це такий? І я ще цілий рік думала, що це чоловік. І десь на другому курсі я вже знайшла з портретом, тому що у мене у журналі теж написано «Заха Хадід», і англійською мовою воно майже не було видно, чи це жінка, чи це чоловік, про кого йде мова. І потім я знаходжу фотографію, що це жінка. Я можу сказати, що на мене це вплинуло дуже позитивно тоді. А з іншого боку, витворювати такі самі патерни і намагатися стати Лі Корбюзьє, чи цирно, чи ні, чи, можливо, існує інший шлях. Тобто, мені здається, що жінці можна зовсім по-різному, і різні стратегії, це буде окей, головне, щоб її хтось бачив. Тому що коли її не видно, то нам і майже і говорити ні про що. Тому будь-які стратегії добрі, і це окей. Інше питання – це саме ось ці автори, які стоять на п'єдесталах, і те, що архітектура ХХ століття, ось це я вже не як практика, а як дослідник кажу, вона будується на таких патріархах архітектури, тому що майже увесь модернізм, чому ми хотіли тоді зробити назву модерністка? Тому що модерніст, він завжди патріарх архітектури. Це такий сивочолий чоловік-архітектор, який буде розповідати всім, як їм будувати, як їм жити, і як їм користуватися тими просторами, якими насправді користуються жінки разом з дітьми і всі інші. Тобто це модель Ле Корбюзьє. І ось Ле Корбюзьє, як головна фігура ХХ століття, архітектор, він з собою затіняє усіх інших. Хоча поряд було дуже багато різних, поряд було дуже багато жінок і дуже багато різних досвідів. Але досі, коли входиш в тему модернізму, навіть на якомусь півсвідомому рівні, це такий хештег «Модернізм Ле Корбюзьє».
А я дуже хотіла, щоб там був модернізм і Ніна Миничарова. Дякую. От повертаючи до Ніни Миничарової, взагалі цього питання, думаю, ну теж таки знов от цікаво. Ми дуже вже декілька разів сказали там Заха Хадід сьогодні, і це дійсно така постать в архітектурі. Тобто, коли там з'явилася новина, що в Харкові будуть зупинки, які проєктувала ніби її бюро. Я не знаю, скільки це коли це буде і наскільки це правда. Всі це читали і чекали, і таке інше. От як взагалі таке питання, чи варто робити архітекторок українських модерністок, можливо, як такою частиною, скажімо так, бренду України? І якщо так, то хто будуть ці жінки? П'ять жінок модерністок, які ми можемо, ім'я яких ми можемо зробити частиною культурного бренду України? Можемо ми про це поговорити трошки? Чи це взагалі можливо і чи варто так робити? І якщо так, то кого ми підносимо, скажімо так? Це знову певно до мене питання. Точно, як я вже сказала, що треба щось зробити з пам'яттю про Ніну Миничарову, і це прям мені муляє. І я думаю, що якщо ніхто не зробить, то просто реально доведеться мені, тому що це треба. Вона дійсно зробила досить багато, і це досить цікава фігура. Знову ж таки, завдячуючи Олені Мазниченко, це Чмутіна, і Чмутіна вона дійсно теж дуже багато зробила саме у післявоєнній архітектурі, тому що її пансіонати вони неймовірні, її експерименти з залізобетоном вони теж просто дуже експресивні і красиві. Ми минулого року робили фільм про перевал, і цікаво, що мої друзі-архітектори, які живуть у Львові або у Ужгороді, вони цей перевал, де стоїть її пансіонат, називають перевал Чмутіною. Тобто ось дуже хочеться, щоб колись цей перевал, де стоїть її готель, він був перевалом Чмутіною. І про післявоєнний період там можна сотні. Там сотні архітекторів, мені навіть не хочеться когось виокремлювати. Про міжвоєнний період тут трохи складніше. Є Гекер, є Альошина, донька Альошина, архітектора. Є ціла плеяда чудових генпланісток з Харкова, з Дніпроміста. І це теж мені відгукується те, що Аня казала про простір. І ось саме архітекторки у урбаністиці або у мастер-планінгу, або у містобудуванні – це дійсно така ніша, яка багато років була жіночою. Тобто спочатку працювати у містобудуванні, воно було наче гіршим, як завжди. І тому туди допустили жінок. І ось, наприклад, Лотта Стамбейзе, про яку наш проєкт, вона саме у Дніпромісті працювала і працювала як генпланістка. І потім вона так продовжила. Тобто і у Нідерландах вона продовжила будувати міста і займатися мастер-планами. А зараз мастер-плани – це щось більш привабливе і більш привілейоване. І це сталося, певно, на початку 2000-х років, коли урбаністика стала дуже трендовою за кордоном, перш за все. І ось мені здається, що подивитися на тих жінок, які будували наші міста, або робили мастер-плани, або були членкинями великих команд і бригад, це дуже важливо було б показати і командний дух, і командну роботу, і те, що такі речі, як креслення великих міст, наприклад, генплан Харкова, чи навіть там генплан Запоріжжя, Велике Запоріжжя, такі проекти не робляться тільки керівником. Це не можна сказати, що автор тільки керівник. Там дуже велика командна робота. І там 100% будуть жінки. Дякую. А в мене от питання виникло до Анни і до Тетяни так, знов. От Женя розповіла дуже таку цікаву історію, таку базу для мене, наприклад, як журналіста, там зробити класну статтю. І якщо, наприклад, я там пишу, ну, наприклад, я використаю фразу, да, що жінки будують по-іншому, що можна архітектуру жіночу впізнати або простір, який жінка планувала, впізнати його за стилем. Чи буде це такою позитивною дискримінацією? Чи все-таки це нормально так казати? Я думаю, що спочатку першу Анну відповісти, а потім Тетяну, якщо можна. Я не бачу тут позитивної дискримінації. Це буде якраз те різноманіття і те різноманіття продукту, яке збагатить взагалі досвід і життя всіх людей у спільноті, чи в тому місці, які не будуть користуватися. Адже
Це не означає, що всі жінки будуть робити щось зовсім інакше. Ми абсолютно про це не говоримо. Але є шанси, що жінки, маючи інший досвід, можуть спроєктувати щось інакше, можуть придумати інші сходи, або не сходи, або якусь, наприклад, гвинтову спіраль, щоб їм не потрібно було тягти коляску тими сходами. І потім люди, які мають велосипеди, будуть так само. Жінки і чоловіки будуть так само отримувати від цього вигоду. Це, ну, тобто, неправильно говорити тут про позитивну дискримінацію, звісно, а правильно говорити про те, що чим більше людей з різним досвідом будуть в певній професії, в архітектурі, в програмуванні, не знаю, в великому бізнесі, тим цікавіші продукти можуть вони робити, тим більш різноманітні речі вони можуть робити. І тому що інколи, якщо ти не маєш якогось досвіду, і ти просто можеш не помічати. Дуже цікавий приклад наводить Шеріл Сандберг, операційна директорка Фейсбуку, ви знаєте, напевно, хто вона така. В книжці її цитату проводить авторка книги «Невидимі жінки», яка зараз вийшла в видавництві «Виват». Це такий, не знаю, мені це бестселер року в Україні, бо він перекладений. І вона каже, що поки я біля офісу Фейсбук є велика парковка. І вона каже, поки я не була вагітна, я там собі ставила машину, де ставила, і йшла. Потім я завагітніла і розумію, що я не можу поставити машину біля входу. Мені треба поставити десь і йти ще там 500 метрів до офісу. І це дуже важко. І я подумала, а чому б нам не виділити 10 паркомісць для вагітних жінок біля офісу? Це ж не складно, а жінкам набагато простіше. І чоловіки-співробітники, яким це займаються, вони це не робили не зі злості, вони просто подумати не могли, що це може бути потрібно. Ну, так само і з архітектурою. Дякую, пані Тетяна. Тетяна, може ви хочете щось додати? Ну, мені, чесно кажучи, нічого додати. Я за ній 100% погоджуюсь, що чим ми будемо різноманітніші досвід використовувати, тим буде краще. Тому що людина, яка, скажімо, не на візку, так, або не на високих підборах, так, вона ніколи не зрозуміє ту людину, яка в іншій ролі. Так само, як оці сходи на трамвай, да, там, де високий, і треба піднімати дуже ногу, наприклад, да, зайти в транспорт. Людині молодій, там, без якихось там вад, дуже легко, а людині, яка з якимись там проблемами, здоров'я, їй дуже важко. І ми... коли будемо використовувати цей досвід, це буде просто політика з людським обличчям. В будь-якій сфері. Це моя позиція. Це моя думка. А я зараз, знаєте, подумала про те, що от ми говоримо, що архітектура – це складна професія, і я пригадала свій такий дуже великий тригер завжди, коли там є якась певна дискусія, чому немає українських там художниць чи архітекторок, то аргумент буде такою радикально налаштованої сторони, що ну, це дуже складно, а жінка має обирати там родина, там якась там врода, догляд за собою і кар'єра, а тому що це складна професія, вони її кидають, її не роблять. Тобто от такий люди бачать аргумент, щоб пояснити, чому немає відомих архітекторок. Хочу вас попросити мені допомогти з аргументами, як контраргументами на таку точку зору, як делікатно такі розмови зупиняти, як їх переводити в конструктивне русло, щоб людина не просто там, ну, щоб людина замислилася над тим, як воно є насправді. Якщо можна, то давайте разом подумаємо про такі аргументи. Я привожу завжди оці слова Марти Богачевської-Хам'як. Я кажу, що жінки були, але про них не писали. І ми, ну, на жаль, дуже багато велика кількість сторінок історії ми втратили. І для того, щоб відновити оцю от історичну справедливість, ми маємо про це говорити і про це дбати, про те, щоб ця справедливість була, ну, встановлена. Для мене, перш за все, це про справедливість, коли ми говоримо про внесок жінок в будь-яку сферу. І не те, що, ну, отак, достатньо. Це про справедливість. Дякую. Ну, я додам
погоджуючись з тим, що сказала Тетяна, ви кажете, у них сім'я і діти. Дійсно, у них сім'я і діти. І якщо ми уявимо, що є сім'я, де чоловік і жінка архітектори, є багато таких історій в архітектурі чи в інших професіях, і вони обоє працюють над якимось, над власною кар'єрою. А потім з'являється дитина. Давайте вгадаємо, хто буде займатися дитиною. Хоча дитину хотіли обоє, чоловік і жінка. Дитина запланована і бажана. І якщо жінка займається дитиною, це ми ще ми не беремо до уваги, що хтось повинен готувати вечері для цієї сім'ї. І швидше за все, це буде друга зміна цієї жінки, навіть якщо вона дуже крута архітекторка. І жінка буде займатися дитиною щонайменше 2-3 роки. І в цей час чоловік буде робити кар'єру. І це дуже сильно впливає, звичайно, на те, чого вона може досягти. А потім може з'явитися друга дитина. Тому для того, щоб були великі жінки-архітекторки, крім того, що про них, що жінки роблять багато і про них якби випадково не згадують, потрібно, щоб чоловіки розділяли з жінками домашні побути. Тоді у жінок буде набагато більше часу, натхнення займатися професійною діяльністю також. Дякую. Так, Женя. Вибач. Я ще хочу сказати, що коли дивишся на всю історію архітектури і її репрезентацію у нашій будь-якій літературі, публіцистиці, або навіть, я пам'ятаю, я сиділа у бібліотеці якраз Заболотного і читала журнал «Архітектура радянської України» за 38-й рік. І там був великий номер, який був повністю присвячений жінкам у архітектурі. І тон цих статей був жахливий. Тобто там майже кожна стаття починалася з того, там рівні було дуже складно, але вона все-таки навчилася у якогось великого архітектора, вона дуже багато років просила його навчити, і він її таки навчив, і тепер вона вміє трошечки малювати. І там ось десь показано ні її архітектурні будівлі, ні її якісь великі об'єкти, або заводи, або ще щось. А показані, наприклад, її акварелі з горшиком квітів, або щось ще таке. І мені здається, що за цим всім стоїть історичні великі наративи і до того ж і політико-економічні зміни, тому що якщо ми подивимося на історію, якраз 38-37 рік це був такий великий сталінський поворот, не тільки про, я хочу сказати, про репресії, а це було таке повернення жінки додому. Тому що якщо ми подивимося на наративи 20-х років, там навпаки емансипація, жінки все можуть, перший трактор веде трактористка з Харківського тракторного заводу. Ну і ті наративи, які ми всі знаємо про звільнення від побуту, про те, що можна використовувати у містобудуванні емансипацію як метод. Що теж дуже цікаво. Але 37-38 рік, спочатку йде, що цікаво, знову ж таки, там говориться про те, що зараз вийшов декрет про заборону абортів. Ось вийшов декрет про заборону абортів, і жінкам треба повертатися плавно додому. І ось починається зовсім інша оптика. І тих всіх жінок, які з 23-го року вчаться і працюють, і вже багато чого збудували, їх всіх треба повернути. І ось вони починають говорити, що ця професія складна, коли їм треба когось запхати додому, і щоб хтось мив підлогу. Ось тоді ця професія одночасно стає чомусь дуже важкою. Хоча я просто не можу уявити, що в ній важкого, ну, що олівці важкі, ну, що тут важкого в архітектурі? Звичайна геометрія. Дякую. Пані Наталя, у мене до вас виникло питання, а взагалі як часто приходять люди там і питають про ці архіви, дайте, будь ласка, подивитися архіви роботи архітекторок, або взагалі, ну, в принципі, жінок в професії. Тобто саме запитом, дайте щось, будь ласка, про будь-яких жінок почитати. Чи буває таке взагалі? Так, буває взагалі. І зараз і ми так комплектуємося фондом, що саме на це гендерне спрямування, це дуже така тема, а в архітектурі взагалі вона мало вивчена. Угу. Тому буває таке, буває, і ми навпаки намагаємося і якісь такі робити виставки тематичні. Тобто до цієї теми, і саме архітектура, жінок-архітектора, увагу суспільства, якби такої фахової спільноти, сюди обов'язково притягувати. Єдине, що треба, мабуть, залучати від науковців до нас.
щоб у нас вони працювали, і тоді ми вже бачимо цей попит, скажімо так, читацький, оцей, що цікаво, що ми повинні на що спрямувати, і тоді у нас виходить такий симбіоз хороший. Тобто з тим матеріалом, що тут є, треба, щоб ще попрацював хтось. Обов'язково, тому що ми що, ми можемо, ми зберігаємо, ми можемо уніфікувати, ми можемо там зберегти, показати, але оцю саму от дослідницьку таку наукову роботу, мабуть, треба робити з науковцями, ну, тоді взагалі мало би більш такий резонанс. Дякую. А цю будівлю, до речі, хто будував, жінка чи чоловік? Прилаштувала, да, тут жінка працювала, да, так, що, так, що Кобзєва, архітекторка, так що тут все воно, мабуть, тоді вже було все спрямовано. Тобто ми, ну, це місце в нас тут, ми не дарма є така у нас розмова, так що я думаю, що це, мабуть, все має своє значення. Дякую. От цей проєкт, про який Вігня розповідала спочатку, український конструктивізм, так? Там ж ключова героїня Лотта Стамбейз, архітекторка, і ми дуже, і також знов з Вігнією говорили про те, що, ну, коли говорять про неї, десь там поруч є ім'я Ханнеса Мейера. І от я в цьому моменті хочу теж таке запитати питання, чи взагалі, ну, коли ми говоримо про професію жінки, чи взагалі треба етично говорити також про її особисте життя, чи не етично це робити, або взагалі це не має значення. Чи можна взагалі автора пов'язувати, говорити про його роботи і пов'язувати це з його особистим життям? Чи потрібно це робити, чи не потрібно, і чи взагалі це не має значення? Таке питання трошки дивне. Давайте я почну. Це взагалі дуже, дуже широке питання, воно стосується не тільки жінок в архітектурі, а взагалі от в літературі воно активно піднімається, чи повинні ми розглядати автора без прив'язки до його чи її твору, чи не повинні. У мене немає конкретної відповіді, але я просто думаю, що от є письменник Толстой, яким всі дуже захоплювалися чи захоплюються, який для літератури зробив насправді дуже багато. При цьому зараз почали говорити про те, що в сім'ї він був домашнім насильником, і його дружина дуже страждала. Чи стають від цього його твори менш якісними? Ну, напевно, ні. Чи повинні ми про це говорити, вивчаючи літературу? Ну, я думаю, що так, повинні. Але це говорить, ну, тоді ми говоримо не лише про літературу, а ширше. Тому я думаю, що незалежно від того, яке було особисте життя архітекторок, їхні досягнення не стають від цього менш вартісними, наприклад. Але говорячи про них, мені здається, варто говорити про їхнє особисте життя в контексті того, що, ну, вони були все одно живими людьми, і їхній досвід все одно впливав те, на що вони роблять. Ну, і знову ж таки, повертаючись до цього питання дизайнерки кухні, вона чомусь спроєктувала таку кухню. Очевидно, вона мала дуже великий досвід стояння на кухні і знала, як воно незручно отут, знаєте, між кастрюлькою, тазиком і плитою. То хотілося мати щось таке глобальне. Тому я думаю, що і те, і інше. Можна я ще? Мені якраз дуже хотілося вас зібрати для того, щоб порадитися, як ось бути з конкретною ситуацією з Ханнесом Мейером. І якщо ви нам порадите, що з цим робити, буде просто неймовірно круто. Дивіться, багато років, коли я там їжджу на якісь конференції наукові про архітектуру, всі знають, хто така ця Лотта Стамбейзе. Але перше, що мені кажуть, вона була якась зовсім скажена жінка, яка взяла дитину і з дитиною поїхала до Радянського Союзу. Це кажуть дуже великі професори, дуже відомі професори. Жінки, звичайно, такого не кажуть, це зазвичай чоловіки професори. І те, що у неї був роман і ця дитина від Ханнеса Мейера, це наче псує її репутацію. Хоча саме він зіпсував її життя тим, що відлучив її від навчання у Баугаузі. Їй довелося їхати до Радянського Союзу, щоб десь заробляти якісь гроші і кормити його ж дитину. Але чомусь те, що у неї це було, це одразу каже, що все, ця жінка погана, і про неї не треба говорити. Тому деякі інші дослідниці кажуть, давай не будемо фокусуватися на Ханнесі Мейері. Ханнеса Мейера і так забагато. Давай ми пропустимо Ханнеса Мейера
і взагалі нічого не скажемо про нього. От що нам робити, якщо Ханнес Майер постійно вилізає у біографії цієї чудової жінки? Ну, те, що в неї був роман, як впливає на те, що вона зробила? Це зрозуміло, чому фокусується на особистому житті. Якщо жінок не сприймають серйозно, і жінка для чоловіка – це частина особистого життя, ну, то вони будуть, звичайно, фокусуватися на тому. Марко Вовчок, українська письменниця, зробила, ну, от, чи не єдина от, в той період, зробила дуже багато для літератури, але вона так само відома як коханка там, багатьох письменників, скандальна жінка, ну, і взагалі, насправді, її навіть псевдонім придумав чоловік. Це зрозуміло, чому історія фокусується на цьому, але ну, їхні роботи від цього не стають менш вартісними. Тому мені здається, що про це якби можна сказати, але ну, у чоловіків таких скандалів, мені здається, ну, от можна назбирати значно більшу папочку, але ж ми їх не пригадуємо кожен раз, коли говоримо про якогось видатного архітектора. Ну так, і якщо я можу додати, я просто подумала, якщо фокус поставити саме на тому, що він залишив її з дитиною, що він її вигнав, що він їй не дав навчатися можливості, що він був правий, тому що він був ну, головний в той час на більш такій важливій позиції, ніж вона. І що вона стала, ну, я не хочу сказати слово жертвою його, але просто я не люблю цього слова, але жінка, яка стала сильною завдяки тому, що вона вийшла. Знаєте, як цей фільм «Північна», господи Боже, «Сірена страна», да, «Північна країна», коли був перший прецедент, що жінка, коли жінка подала на позов на сексуальне домагання. І це теж може бути така перша історія, тому що вона буде відкриє якісь такі речі, які зазвичай ми замовчуємо. Чому ми маємо замовчувати? Вона була талановитою жінкою, вона була талановитою архітекторкою, і їй не дали, якщо б вона жила в суспільстві, яке було більш справедливим, може вона б її життя пускалась по-іншому, може б сьогодні ми говорили про неї як про ту зірку, яку не встигла і не мала можливості ну, проявитися як зірка. Не знаю. Мені здається, що якщо зробити таку історію прецедентом, то може це буде ну, перша історія така, відкрита. Бо що таке невідома історія? Це коли ми її не видимо, не жіноча історія, вона залишається невидимою, невідомою, поки ми про неї не будемо говорити. І ще один момент, я подумала в цьому контексті, чому ми відмовляємо якби, визначним людям в особистому житті. Мені здається, це така дуже радянська традиція створювати ідолів, бо якщо він великий письменник, то він не може бути, він не може їсти, там, какати і мати якісь сексуальні контакти. Ну, але може, і вона так само може. І мені здається, це дуже важливо повертатися до того, що ми не живемо лише нашим професійним життям, що ми всі залишаємося живими людьми, і вона цілком могла мати різне життя, вона могла мати романи, вона могла мати щасливе особисте життя, нещасливе, але це, ну, типу, яка різниця, це була її справа, але ж ми її любимо, тобто ми визнаємо її живою людиною, але ми її цінуємо не за це. Мені тут став на думку приклад цікавий, що, наприклад, є там митець Альфонс Муфха, і в певний період Сара Бернар, там акторка, вона була його так покровителькою, так? І ні в кого не спадає на думку сказати, що він був поганий митець, тому що жінка йому там давала гроші або якось запрошувала його робити афіші для її спектаклів, що, звісно, там йому було дуже в плюс його професії. Але якщо жінка має якогось там, я знаю, покровителя чи коханця, який впливовий професії,
автоматично дуже часто виникає ця думка, а ну так він же ж її там якось просував. І це теж дуже мене наводить на думку про те, що значить все-таки стереотипи все ще існують, і значить точно треба, повертаючись до питання першого, що точно треба говорити про жінок і в архітектурі, і в мистецтві для того, щоб вони були видимими. І є. Ну, тут, що є, то є. Тобто все ще це все живе, існує. А щодо аргументів пані Тетяни, мені вони сподобалися в тому сенсі, що так, може є сенс створити цей претендент і вперше розказати цю історію, не приховуючи якихось моментів, але розказати її так, щоб не було там цього простору для таких трактувань із серії. Ну, він же там якось, я не знаю, в професію продавив, або навпаки не дав їй там шляху. Просто можна говорити про це відкрите. Взагалі, мені здається, що відкритість – це такий дуже сильний інструмент. Тобто, коли ти відкритий, дуже складно про тебе щось там десь придумати, тому що немає цього простору для трактувань. Тобто, ти все про себе розказав. Ну, в даному випадку це буде дослідник про неї розказав, а не вона про себе, тому що вона, звісно, що вже не може про себе розказати цю історію. Так, я думаю, що це питання закрили. І от взагалі, тут, до речі, ну так повертаючись до, я думаю, що це останнє питання на сьогодні, повертаючись до жінок-архітекторок. Ну, в принципі, от з позиції сторітелінгу, я думаю, що можна знайти цікаві історії жінок, яких з яких можна, ну, розповідати про них як про якісь феміністичні ікони. От, скажімо так, також таке питання, не знаю, чи воно широке, чи більш важке, чи варто взагалі брати жінок професії якихось, ну, цікавих в чомусь і говорити про них саме як про, я не знаю, феміністок, про яких ми не знали. Чи є в цьому певний сенс, або його немає? У контексті архітекторок саме. Ну, може, я почну. Мені здається, що рольові моделі – це непогано, особливо, коли ми говоримо про, наприклад, дівчат, які будуть ось-ось вступати у якісь університети. Дуже важливо, щоб були видимі такі рольові моделі. Ну, як я майже розповіла про мою ситуацію з Захою Хадід. Я вже, звичайно, обрала свій шлях і я зустріла цю історію. Але, можливо, якби таких історій було більше, це дуже вірно було б. І, наприклад, якщо б ти хотіла там якісь конкретні приклади, то мені дуже подобається історія Жені Авербух. Женя Авербух народилася під Києвом у Смілі. І вона одна з найвідоміших ізраїльських архітекторок. Вона одна з тих, хто працював саме над Білим містом у Тель-Авіві. І вона була дуже активною саме у профспілковому руці. Вона навколо себе об'єднувала інших архітекторок. І зробила дуже багато для просування молодих архітекторок у професії, для того, щоб вони отримували замовлення. І мені здається, що ось такі історії про як Женя Авербух, їх розповідати і взагалі у світі. І було б дуже круто розповідати про них в Україні, тому що так, вони з родиною емігрували, коли їй було 4 роки, але народилася вона все-таки в Україні. І ще це і про Україну. Про Україну, де є не тільки наша українська історія, де є і німецька історія, і єврейська історія, і жіноча історія. І тому ось мені здається, що ще було б дуже цікаво придивитися до таких архітекторок, тому що у Ізраїлі було дуже багато жінок, визначних жінок, які народилися в Україні. І мені здається, можна ще подивитися туди. Дякую. Я не впевнена, чи варто цих жінок заднім числом позиціонувати як феміністок, тому що, особливо, якщо ми не знаємо, чи вони себе вважали феміністками. Але про них точно варто говорити як про лідерок, як про емансипованих жінок свого часу. І це важливо, ну, не обов'язково використовувати слово фемінізм. Ми можемо говорити про них, їх використовувати як приклад, якщо потрібно, що їм було важко, їм було вдвічі важче, ніж чоловікам в своїй професії, але от що вони зробили. І ми можемо пофантазувати, чого б вони могли досягти, якби їм не було так важко, якби тих перепон структурних, які були для них, як для жінок, у них не було. Дякую. Тетяна, може, хотіли щось задати? Трошки складно інколи монтувати, бо ми маємо пам'ятати, що
що ми живемо в патріархатному світі, в якому існують певні правила, які ми зараз змінюємо. І тому говорити про те, що, як сказала Аня, про рольові моделі, які існували, але ми їх відкриваємо для себе і малюємо, і говоримо ці ролі, і говоримо про те, що воно можливе, ці ролі змінюються, що світ змінюється дуже швидко, якщо ми хочемо бути щоб, прогресивними, щоб нас поважали у світі, щоб ми були, жили в світі, який є щасливим, самореалізованим, то ми маємо надавати можливість людям всім реалізовувати себе, в тому числі і дівчатам, і жінкам, і всім-всім-всім. Тому я думаю, що якщо ми будемо, чим більше ми будемо відкривати цю історію, чим більше ми будемо говорити про це, чим ми будемо говорити більш доступну мову, тим буде краще. Дякую. Ну, я думаю, що от для мене, мабуть, найбільше там такі висновки, які я зробила сьогодні. Я знаю тепер, що в бібліотеці Заболотнього є дуже багато корисної інформації для того, щоб говорити про архітекторок українських такої не наукової, а більш такої попсової, скажімо так, мови, тому що дійсно я дуже згодна, що для дівчат потрібні рольові моделі, щоб розуміти, що можна бути різною, і можна реалізовуватися в різних професіях, і що взагалі не буває такого, що професія занадто складна для тебе, тому що ти жінка, або тому що ти чоловік, тому що це взагалі не має бути таким основним при виборі професії. Думаю, що так. Я думаю, що давайте теж таким чином зробимо, що останні там декілька хвилин форматі вільного мікрофону, якщо хтось хоче щось додати по темі дискусії, то це саме час просто без відповіді на питання, просто теж щось додати по темі. Ну, може, знову я почну, тому що мені дуже хочеться з вами знову ж таки порадитися. Ми зустрілися з вами, певно, вже 3 роки ковіду чи 2 роки ковіду. Скільки ми вже сидимо у цьому ковіді? Так давно вже не бачилися. Майже два. І ось тут мені особисто і нашій команді, можливо, були б дуже цікаві ваша думка з приводу того, що ось ми думаємо і ми мріємо про те, що ми просунемо конструктивізм наш міжвоєнний 20-30 роки і взагалі історію 20-30 років на світовий майданчик. І що, наприклад, наш Держпром або той самий ХТЗ або ще щось стануть пам'ятками світової спадщини. І тут дуже важливо, як комунікувати ці пам'ятки, тому що це раніше, там десь 98-го року ЮНЕСКО брав у ці пам'ятки просто ось будівля і дата будівлі. Зараз вони так не хочуть. Вони хочуть, щоб цей об'єкт, він був частиною якогось іншого конструкту. Ну, наприклад, Каунас, він увійшов у світову спадщину як модерністична столиця Каунас. Тобто ось їм треба показати, що воно модерністичне і воно столиця. Є вже проблематика якась. І мені здається, що просування феномену українського конструктивізму було б дуже корисним зробити разом з включенням жіночих досвідів і жіночої історії, і саме плеяди цих архітекторок, і те, що цей феномен, він зроблений у багатьох випадках руками цих жінок. Думаєте, чи це не дуже попсово, і чи це не занадто використання чиїхось дуже важких життів, якщо ми хочемо зробити жінок обличчям українського конструктивізму? Я думаю, що точно не попсово. Я думаю, що це точно популярна тема, і вона добре зайде, але я про це насправді говорю позитивно, тому що, ну слухайте, жінки так багато століть були замовчувані, їхній досвід так довго був замовчуваний, що ми можемо ще довго говорити виключно про жінок, і цього не буде забагато. Я думаю, що це дуже чесно. Якщо я просто дійсно мало знаю про український конструктивізм, але якщо це позиціонування жінок там не штучне, а органічне, і їх там дійсно було багато, ну, то це взагалі, по-моєму, дуже круто, чесно сказати, що от обличчям українського конструктивізму були жінки.
Ну, сказати чому, але це взагалі дуже велике визнання. І я думаю, що ми будемо в цьому сенсі серед небагатьох країн, які можуть розставити такі важливі акценти. Я погоджуюсь з вами. Я вважаю, що не буде це попсово. І, до речі, наш музей готовий приєднатися до цієї теми для того, щоб зробити, наприклад, віртуальну виставку в віртуальному музеї, експозицію, присвячену жінкам, які працювали в архітектурі. Тому що, скажімо так, на українською, англійською мовою, якщо це є. Тому що ми в 2019 році реалізували такий власний проєкт, коли говорили про 365 років Харкова. І ми шукали інформацію про всіх різних жінок, і назбирали 365 жіночих історій, але архітекторка, мені впала тільки одна, Ганна Моя. А я тепер розумію, що дуже велика кількість жінок, які залишились поза історії, залишились невидимими. І якщо, Жень, ви зробите таку роботу, то ми готові долучитися до розповсюдження цієї інформації і бути вашим партнером в ваших проєктах. Дякую. Женечка, бібліотека долучиться як інформаційний партнер. Я завжди. Разом ми все зробимо. Супер, дякую вам дуже за підтримку, і ви наділили, я думаю, нас впевненістю, тому що дійсно трохи думаєш, так ніхто не робив. Наприклад, дійсно, з усіх модерністичних пам'яток, які у ЮНЕСКО, такого нема. Тобто все це трохи розмите, незрозуміло. Але, наприклад, якщо думати про ті ж самі об'єкти, то це ж знову ж таки нам треба подумати про те, щоб одним з об'єктів був об'єкт Ніни Манучарової. І якщо я казала про дитячий садочок, він у чудовому стані, чому нам включити у ці об'єкти не тільки кінофабрику Довженка, а ще й дитячий садочок Манучарової? Це і дуже цікаво, і дуже на часі, і в принципі, з комунікаційної точки зору це буде цікаво. Про це буде легко розповідати, тому що це хороша тема. Актуальна. Я дуже всім дякую за час і за таку важливу дискусію. І Євгенії, і Тетяні, і Анні рада була заочному знайомству, і Наталі за незаочне знайомство. І сподіваюся, що так, особисто від себе скажу, що чергова дискусія на цю тему, яка мене дуже надихає на якісь певні дії, і думаю, що як мінімум якісь статті про жінок-архітекторок у медіа найближчим часом ми зможемо побачити особисто від мене те, що я можу обіцяти. Дякуємо. Так, я думаю, що можемо тоді прощатися, і сподіваюся, що залишатися на зв'язку для майбутніх якихось цікавих рішень по цьому проєкту. І дуже всі чекаємо, звісно, що 12 числа, тому що, як Женя сказала на початку, буде прем'єра проєкту «Український конструктивізм», який ми зможемо побачити і почути голос Лоти Стамбезі, який їй був наданий завдяки цьому проєкту. Дякуємо. Дякуємо. Дякую. До побачення.